Кухарка, воно, де кондиціонер, п'ятий поверх, оце квартира моїх батьків. Батьки Олега жили через стіну від квартири, де пролунав вибух. Саме збиралися йти у справах, як двері вирвало вибуховою хвилею. А батько підійшов, відкрив тумбочку, взяти якісь документи, і в це время був взрив. Його вириває вхідні двері, і, відповідно, лупає його, і він залітає аж в зал. А маманя сиділа і защитила стіна. Він йде в БСМП зараз, батько. У нього три відкритих перелома. Вибух прогримів на п'ятому поверсі у квартирі, де мешкало подружжя пенсіонерів. Жінка загинула. Завалилися третій та четвертий поверхи. У решті квартир під'їзду вибило вікна та двері. Частково постраждали також і сусідні під'їзди. Дуже літні вже, там за 80. Дідусь вже не ходив, і бабуся дуже там теж. Мешканці будинку згадують, після вибуху одразу вибігли на вулицю. Кутової частини п'ятиповерхівки просто не було. Одразу кинулися рятувати людей з постраждалого під'їзду. Ну, ми допомогли, двері, і люди повиходили, бо там і дитина маленька була, і воно там з першого поверху. У будинку індивідуальне газове опалення, у кожній квартирі свій котел. Олег, син мешканців сусідньої квартири, згадує, батьки скаржили, що час від часу відчували запах газу, але неодноразові звернення до газової служби результатів не давали. Бо жінка моя піднімалась утром до батьків, в полдев'ятого чула, конкретно там як одарант сам, як шмурдеть, поняли? І в них проблеми, я ж кажу, були з конвекторами, і їм казали, і сусіди, ну то і батьки мої, вони просили, що зробіть все по-нормальному, щоб було там чисто. Та, скоріше всього, світ включили. Все, нажали на виключатель і палах. Компанія «Миколаївоблгаз» через соцмережі повідомила, причини вибуху з'ясовують. Досі жодних коментарів. Розглядається декілька версій, пов'язаних як з недотриманням правил безпеки під час проведення будівельних робіт, так і порушення правил безпеки користування газом. Тим часом уже надвечір неділі рятувальники повідомили про ще одну жертву. Знайшли тіло власника квартири. Таким чином померлих четверо. Троє загинуло від вибуху, один від серцевого нападу. Ще троє зазнали травм та шоку. 100% там на даної надзвичайності людей не буде. Це точно на 100%. Слідча оперативна група та інші органи проводять відповідну роботу. Без перепочинку вже другу добу працюють рятувальники та комунальники, а біля п'ятиповерхівки розгорнули пункт обігріву та харчування для постраждалих та працівників. Зруйновано два поверхи. Конструкції потребують знесення, несучі стіни також зруйновані, тому небезпека є. Мешканці всього будинку нині відселені. Це більше як півсотні людей. Їм за кошти міської ради запропонували тимчасове житло. Погодився лише один чоловік. Він переїхав до готелю. Інші вирішили пожити у друзів та родичів. Весь будинок, він розселений сьогодні по друзям. Да, надалі, звичайно, потрібно буде включати державні механізми фінансування і надання фінансової підтримки. Я вже говорив, місто саме тут не справиться. Долю будинку нині вирішує спеціально створена комісія. Швидше за все до своїх квартир у найближчі дні повернуться мешканці найвіддаленішого під'їзду. Решта під питанням, оскільки вибух зруйнував кілька опірних конструкцій. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Миколаївська область, 5 канал.